Книгосховище. Говоримо про книжки, які знають усі, навіть якщо ніколи їх не читали. Тореадори з Васюківки. Всеволода Нестайка. Читають Вадим Карп'як, Артур Пройдаков та Олена Гусейнова. Вітаю, друзі! Мене звати Олена Гусейнова, ви слухаєте Радіо Культура, і сьогодні все буде дуже особливо, тому що прямо зараз я з командою виїзних студій, виїзних ефірів в самому серці Київського Подолу, в книгарні «Книжковий лев», і це чергове засідання, як то кажуть, книжкового клубу Радіо Культура. Ми сьогодні будемо говорити про трилогію Всеволода Нестайка, яку краще всі знають як «Тореадори з Васюківки», і будемо говорити про Яву і Павлушу, власне, про тих самих тореадорів. І мої співрозмовники, зараз я їх представлю, Артур Пройдаков, вчитель української мови та літератури і переможець Global Teacher Prize Ukraine 2021 рік. І Вадим Карп'як, мій колега з Радіо Культура, телерадіоведучий і дуже щасливий тато трьох дітей. Так, це я. Це правильно. І книжка, яку ми всі з вами дуже добре знаємо, і в когось з тих, хто зараз в книжковому леві нас дивиться і слухає наживо, вона в руках. В мене теж вона в руках, і вона така дуже потріпана, і вона така, якою має бути книжка Нестайка про Яву і Павлушу. Тут багато всяких колись смачних речей. Тут от рештки малини якоїсь, рештки, напевно, кока-коли, ще якихось цікавих речей, дитячих пальців. Це книжка моєї подруги, тобто її сина. Світлана Тараторіна, дякую, що дала почитати. І для мене це було дуже важливо взяти книжку сучасної дитини, хлопчика, якому трошки більше, ніж 10 років, який її читав десь от в останні 2 роки. І вона насправді зачитана, дочитана і перевірено, що сучасні діти теж читають цю книжку. І по тому, які сліди вони тут залишають, видається, що це дуже літнє читання, дуже дачне, відпочинкове, пов'язане з речима, за якими ми великою мірою завжди сумуємо, так, коли дорослішаємо. Артур, Вадим, мої співрозмовники зараз поділяться своїми спогадами. Я точно знаю, що Вадим читав якраз приблизно, може, трошки старшим, і свої сліди на своїй книжці залишав, а можливо, ні, зараз дізнаємось. Артур продовжив це читання, я думаю, так, тому що читали його учні, і це трошки інша історія. Я думаю, ми почнемо з Вадима. Отже, літнє дитяче читання, Нестайко. Ява і Павлуша, співрозмовники канікул. Ми з Артуром, як Ява і Павлуша, а ти тоді будеш як Гребенючка. Дякую. Я читав, і в мене не було моєї книжки. В моєму дитинстві це вважалося культова річ. Було дві культові книжки в моїй пам'яті дитячій. Це серія, оця польська серія про Томика, пригоди Томика. І друга – це «Тореадори з Васюківки», яку неможливо було купити. Її можна було тільки в букіністичному десь купити або обміняти на щось не менш цінне, ну, не менше трьох мушкетерів вона коштувала дюма. У мене не було ні одного, ні другого. Трьох мушкетерів я ходив читати в читальну залу, а «Тореадорів» мені дав друг. На дуже мало часу у нього була теж, я пам'ятаю, зачитана. І у мене було буквально тиждень, щоб все прочитати. І це було та літо, ти вгадала. І я за літо прочитав. І оце прочитав раз, потім я собі купив, і десь мій примірник теж пішов, коли вже з'явилися вони. І оце я мусив купити дітям, і їхній примірник, ще не читаний, ну, якраз взяв читати. І, до речі, буквально днями дітям вручив, але вже оце розмальоване видання, нове видання Баба Галамага, яке вони роблять, ну, це перша частина «Тореадорів», яка з ілюстраціями розкішного. Це у мене є, оце перше видання, і вони якраз почали читати. Тобто в мене сімейна спадковість. Артуре. Я дякую Вадиму за згадку про Альфреда Шклярського. Я навіть пригадав автора про пригоди Томика. Так? Дійсно, ця книжка вона була вдома. А з «Тореадорами» склалася біда, що насправді їх було не так просто знайти. Я дитинство провів своє на Луганщині, я там виріс. І я пам'ятаю, я позичав в бібліотеці, і там щось так, знаєте, давали з читальної зали на деякий час. Якщо, звичайно, книжку з абонементом на 2 тижні, то з читальної зали там треба було взяти, почитати день-два і повертати назад.
Я прочитав, пам'ятаю точно першу частину, а другу, третю я вже прочитав студентські роки. Тобто у мене, так знаєте, Торадори доходило поступово. Першу частину я прочитав в дитинстві, по суті, бувши ровесником головних героїв. А другу, третю і взагалі так більш свідомо цей твір прочитав уже, коли навчався на філологічному факультеті. У нас був курс дитяча література. І ми мали ці твори дитячої літератури прочитати. Уже тоді Торадори це була така класика. І ми опрацьовували, знаєте, вже цей твір так методично, що потім якби використовувати ці моменти в роботі з дітьми. Ну а потім, власне, вже свідома така професійна кар'єра, і я, знаєте, маю таку насолоду перечитувати періодично цей твір, тому що цей твір в програмі школи в 6 класі вивчається на уроках української літератури або літератури інтегрованого курсу. І ну, мені щастить аналізувати цей твір сучасними читачами, сучасними підлітками, і це достатньо цікавий такий досвід, насправді. Про цей цікавий досвід зараз будемо говорити. Я зачеплюсь за те, що сказав Вадим. Він сказав, що Вадим і Артур будуть відігравати таку своєрідну роль Яви і Павлуші, а мені дісталася Гребенючка. Були варіанти. Могла дістатися вчителька класна... Галина Сидорівна. Могла дістатися, це зі мною ставалося з дитинства, Валька. Так? Київська кохана Яви Валька, яка планує стати балериною. З таких яскравих, видимих і проговорених, названих жіночих персонажів – це, зрештою, все. Чи я помиляюсь? Чому мама Яви, вона незримо присутня і вона постійно впливає? Мама депутатка, передовиця колгоспного виробництва. Я би сказала, вона дуже активно відсутня. Ну так, але ти постійно бачиш, ну ти відчуваєш в тексті, вона присутня, тому що Ява постійно якось звіряється з нею. І ймовірно, у мене є версія, що майже все, що він робить, пов'язано з цією материнською фігурою. Це фрейдизм, так? Так, він тут не уникненний, я думаю. Але це причина, чому я не дуже любила Тореадорів. Я любила дві книжки, і я не пам'ятаю авторів і не можу знайти. Одна була український переклад болгарської історії про дівчинку, яка вперше приїжджає в гості в болгарське село, а друга була вірменська книжка про дівчинку, яка закінчила в школу і не вступила в університет. І ні тої, ні іншої я не пам'ятаю ні назви, ні автора, тому що обкладинок у обох книжок не було, коли вони мені дісталися. Потім вони загубилися, і це два таких дитячих фантоми, які так і не вирішилися. Але там були дівчата, вони були активні, в них були дуже яскраві голоси, і їх не оцінювали хлопці. Вони не з'являлися через цю жіночу оцінку, чоловічу оцінку. Я це розумію вже тепер, але тоді не розуміла, з чому причина. Але тут ці дві дівчинки, про які говорять ці два хлопці. Як сьогодні вам читалося ці візії? Це дві дівчинки, одну закоханий Ява, Вальку, а в Гребенючку Ганну закоханий Павлуша. І якщо історію оповідає Ява, то неприємна Гребенючка. Якщо оповідає Павлуша, то неприємна Валя. А що це за історія? Що це за, як по-вашому, що відбувається в цій, всередині цієї історії між хлопцями і дівчатами? Нормальне дитинство відбувається. Я пам'ятаю себе в цьому віці. Це нормально, коли ти сконцентрований на пригодах. Люди, п'ятий клас, літо, і тут з'являється хтось, хто, ну ніби, цікавить, Павлу, Ява зацікавився Валькою, влітку після 5 класу. Це нормально цікавитись дівчатами в цьому віці. Ти починаєш оцей перший інтерес виявляти. Але друг, який не має подруги, а він заздрить, бо у нього нема подруги. Він теж розуміє, що мало би, але нема. І б, це відволікає від пригод. І потім в третій частині ситуація змінюється на дзеркальну. Це нормально. Я якраз під цим кутом, я звертав увагу на цей сексизм, який там є присутній, так, але от якраз мені подобалося, як Нестайко показує оцей тонкий еротичний момент, оскільки їм там 11-12 років, як оце зароджується, і Нестайко це дуже делікатно виписує натяками, або я це зараз так читаю вже з натяками. Тому мені було добре.
Ну, я би ще то додав, дуже цікавий такий момент, як хлопці якісь, можливо, почуття мають. Пам'ятаєте, в першій частині Ява реагує на появу Вальки, він якось там трошки соромиться, він не знає, що сказати. І це, насправді, дуже такий символічний момент, тому що, ну, виявити перші почуття, якось їх висловити дуже непросто дітям. І ми це пам'ятаємо чудово з Вадимом, як Ява і Павлусь, так точно. Коли якось сказати приємні слова дівчині, це, ну, неможливо. Тут хочеться якось там, не знаю, чи стрибнути там воду краще за всіх, чи щось зробити так, щоб привернути її увагу. І насправді, коли це читаєш, то, ну, помічаєш, наскільки там незграбними є ці спроби завоювати увагу там дівчат, зокрема і Яви, і зокрема Павлуся. Але, ну, це притаманно тому вікові, я точно підтримую Вадима в цьому. І, ну, я не знаю, я коли перечитую цей твір знову, от зараз вже в такому свідомому віці, я ловлю себе на думці, що насправді це дуже класно, коли там зараз ми можемо там вже якісь знати там, не знаю, лайфхаки або методи, як можна спілкуватися, як звернути на себе увагу, а тоді ці спроби, вони такі достатньо кострубаті, і от хлопці, мені здається, трошки вони шукають себе якраз в цьому. Є важливий, кажи. Так, я і хотів додати, що це нормально, тому що це ж перша частина, треба розуміти, що це не цілісний текст. Три частини, і вони дуже різні. І перша частина явно взорується на Тома Сойера і Гекльбері Фіна. І це не просто явно, у нас є підтвердження. Та, там без є... пригод Тома Сойера і Гекльбері Фіна я собі свого дитинства не уявляю, говорить Всеволод Нестайко в одному з інтерв'ю, і вочевидь він одразу відкриває карти. І поява Вальки серед юнатів, і намагання Павлуші стрибнути з цієї яви, стрибнути з верби, та? Це ж, пам'ятаєте, Том Сойер ходить перед будинком Беккі Тетчер і різні фокуси виявляє. Тобто це алюзія на текст Марка Твена, і там аналогічно Том Сойер переживає це. Те, чого немає у Тома Сойера, у Марка Твена, і це заховано не в сюжеті, не в якійсь колізії, це заховано в самому мовленні, в тому, як написаний цей текст. У Тома Сойера, у Нестайка є така річ, що ми насправді не знаємо, що переживає Ява стосовно будь-чого, ну, майже, принаймні в цій історії з дівчатами, і що переживає Павлуша, тому що ці дві історії ми знаємо в протилежній нарації. Та? Той, хто оповідає про те, як Ява закохався в Вальку, це Павлуша, той, хто оповідає про те, як розгортався роман Гребенючки-художниці і Павлуші, це Ява. І ми, і це особливо, це якраз те, за що не можна не любити цей текст, тому що ми маємо цю таку складну форму розмови про відчуття, та цю дистанцію, яку вибудовує Нестайка, і мені здається, що вона страшно важлива для підлітків, для дітей, які читають цей текст. Тому що вони не в чужих почуттях перебувають, або в імітації цих, або в переказі цих чужих почуттів, подібних на їх, а в такому от з невеликою дистанцією. Правда чи ні, Артуре? Ми ніде не чуємо, що Ява каже, і тут я почервонів, ну, бо він так про себе не скаже. Але ми бачимо цю фіксацію ззовні. Павлуша й каже, і Ява так почервонів, і далі розгортає це в деталях. Ну, це така стилістика оповіді, побудована в цьому тексті. Насправді вона читачів приваблює, але, ну, от ми з підлітками сучасним обговорюємо цей текст, аналізуємо, і я би сказав, що діти не завжди можуть себе ототожнити з героями Явою Павлусем станом на зараз. Тому що все-таки зараз покоління, яке використовують гаджети, які, там, не знаю, проводять дуже багато часу в соцмережах, то їм, ну, доводиться трішечки артикулювати, пояснювати, що відбувається в цьому творі. І особливо це на контрасті, знаєте, місто і невелике місто. Тому що дітям в Києві, якщо ми говоримо про нинішніх підлітків в приватній школі, першу частину треба трішечки вводити в контекст. Що є там сільська місцевість, що є корови, що є там вантажівка, яка їде до Києва. І тому тут доводиться, ну, якось так і методично, і педагогічно працювати в цьому компоненті. І натомість, в моєму досвіді, коли я працював на Сумщині, то там цей твір сприймається геть інакше, ближче. Тому що, ну, діти наближені до тих реалій, які є у тексті, і вони, в принципі, усвідомлюють ось ці літні канікули, будні Яви і Павлося краще. Тому можна говорити про ось цей різний концепт прочитання цього тексту, наприклад, учнями столичної школи і учнями шкіл, які там розташовані в обласних центрах або в невеличких містах.
Ми дуже близько підійшли до теми, про яку хочеться говорити одразу, але робиш цю паузу. Вочевидь, це текст написаний в радянській Україні, написаний дуже в складних умовах. Та цензура, вона нікуди не зникає. Є спеціальна інституція, яка складається з дуже багатьох фрагментів і має вплив дуже багатьох інших інституцій, включно з Академією педагогічних наук, але не тільки. Це інституція, яка перевіряє, чи можна дитячу книжку віддати в друк і віддати дітям. І в цих умовах певної рамки і тиску пишеться ця книжка, і, вочевидь, загадка, як вона таке довге і щасливе життя має, тому що для того, щоб бути надрукованою, вона мала відповідати всьому, чому мала відповідати для радянської цензури. І за секунду ми про це поговоримо, не перемикайтесь. Ви слухаєте подкаст «Книгосховище» на радіо «Культура». Говоримо про тореодорів з Васюківки, пригоди Робінзона Кукурудзу, незнайомець 13-ї квартири, таємниця трьох невідомих. Так звучить ця трилогія повністю, це три її частини. Мене звати Олена Гусейнова, зі мною Артур Пройдаков і Вадим Карп'як. Розбираємось з цією книжкою, яку читають діти дотепер, ми це точно знаємо, хоча б тому, що вона в програмі, зокрема і тому. І отже, ми дуже близько до важливої теми і складної теми. Отже, Радянський Союз і книжка, яка виходить в 64-му році. Через рік почнеться епоха або закінчиться епоха, яка називається «Задушене відродження». Та почнуться великі репресії в Україні. Вже в 64-му році почалися процеси русифікації освіти. Та? І з такого руху до злиття та цих до пошуку спільностей, максимального добору пошуку спільностей в російській українській культурі. В 64-му виходить перша частина, і радянський контекст, з одного боку, це просто реальність, які живуть Ява і Павлуша, а з іншого боку, це ще і умови існування цього тексту. Що сьогодні? Ми знаємо, що ця книжка, яка у всіх у нас в руках, це перевидання редакція 2004 року, це авторська редакція. І Нестайко намагається зняти все, що він мусив туди додавати. Але відчуття, що слід ідеологічний залишається, в мене було дуже сильне, коли я перечитувала цей текст. І якраз ця нова освітня політика руху в бік русифікації, вона, мені здається, тут якраз не нікуди не зникла, вона найбільший слід залишила. Як багато ви помітили українських письменників? Згадки про українських письменників в цій книжці? Мало. Там взагалі, навіть коли мова йде про не тільки письменників, а акторів, то там Миколайчук десь там фігурує чи не після Нікуліна. Тобто письменників Гоголя згадують, тому що «Ревізора» ставлять в другій частині. Пушкіна згадують. Пушкіна, МХАТ. Так, тобто оця історія російська, вона дуже присутня. І це особливо зараз дратує, коли читаєш. Можливо, в 2004-му, коли Нестайко робив другу редакцію, воно не таке було дратівливе. Зараз це ріже око. Як це читається сьогодні? І чи помічають це, скажімо, діти, зрештою? Та чому Гоголь? Ну, Гоголь окей, Гоголь менше викликає цієї реакції. Але про частину акторів, я так розумію, що сьогодні питають, хто це. Та про МХАТ, ймовірно, питають, що це. Там МХАТ, Станіславський і так далі, там все це згадується. І Штепсель Тарапунька, та я пригадую теж в другій частині. Це все не перекладні речі, мені здається, для сучасної дитини. Що ви робите з ними? Ну, дивіться, є два моменти. Перший момент, ми розуміємо, що це картина епохи тієї, так? І коли там є юнати, і піонери приїжджають в плавні на острів переекзаменовки, і там вони проводять якийсь певний час разом, співають пісні, і пісні там теж достатньо такі, в першій версії там є і радянські пісні і так далі, то це доводиться пояснювати дітям, що, як там відбувається в той час, і чому це саме так є. Що ще сучасним дітям не зрозуміло, це колгосп,
це мати, яка депутат райради, та чи колгоспу місцевого, це усі взаємовідносини, які там відбуваються. І знаєте, що ще дратує, ми от говорили перед початком ефіру з Вадимом про те, що ось цей дух ворожості, антиамериканські настрої, що десь шукають якихось шпигунів, і це, знаєте, проводить паралель з сьогоднішнім днем, якісь там іноагенти, да, і так далі. Тобто це все не дуже, в принципі, добре, і діти сучасні, вони питають, а що це, а як це відбувається і так далі. І перший момент це пояснювати, проговорювати ці нюанси. А от щодо топонімів, то тут може бути цікаве завдання, яке я пропоную в 6 класі, коли в другій частині Ява і Павлусь там подорожують по Києву, метро Арсенальне, їдуть їсти морозиво, кінотеатр, і там прям пишуть, що ми пішли по одній там площі Комсомола, потім пішли на іншу вулицю з Хрещатика. Я пропоную, наприклад, дітям віднайти цей маршрут, але вже вживаючи сучасні топонімічні назви. І це, знаєте, достатньо, ну, такий показовий момент, коли діти розуміють, що, ага, це вони вийшли на Європейську площу, це вони спустилися ось тут до Володимирської гірки, коли ми старим радянським назвам, по суті, ми їх тут декомунізуємо самі і вже складаємо цей маршрут пересувань героїв по вулицях Києва. Тому, в принципі, з цим можна в шкільному матеріалі бавитися, перетворити це на гру, а от незрозумілі речі, мені здається, треба точно проговорювати, прояснювати, ну, і говорити, що, ну, це було особливості такого часу. Реальність, на жаль, така, я думаю, що мої діти своїм дітям, тобто моїм внукам, уже не даватимуть цю книжку читати, бо потрібно буде ще одне видання з купою коментарів і приміток, що мається на увазі. Я коли оце перечитував зараз для нашої зустрічі, я зловив себе на тому, що яким було моє велике здивування, коли я якось уже в дорослі, доволі зрілому віці зрозумів, що Пеппі Довга Панчоха написана десь на 50-х роках. Тобто ти з тексту не розумієш, це позачасовий текст, він може відбуватися зараз, в 50-х роках, ну десь там, можливо, кораблі згадуються, що вони на пароплав, то щось таке сучасніше. Але текст абсолютно позбавлений оцих ідеологічних моментів, вони ніяк в нього не вписані, і єдина для мене незрозуміла тривалий час була історія, наприклад, в Карлсоні, який теж такий позачасовий, це парова машина, яку Карлсон підірвав. Я ніяк не міг зрозуміти, що це таке, поки в мультику шведському нарешті не побачив. Все. Тут неможливо було, жах Нестайка був в тому, що він не міг написати книжку пригод без оцього контексту жахливого. Коли у людей прямо в тексті написано, тут він іде вночі в туалет, бо в нього туалет на вулиці, а він думає про державні справи, як йому від імперіалістів захистити своє село. Хоча навіть тут Нестайко, не знаю, свідомо чи не свідомо, але він передає оце двояке ставлення Радянського Союзу до Америки, бо в першій частині вони імперіалісти, а в другій частині вони мріють поїхати в гастролі в Америку зі своїм театром і намагаються зробити театр, щоб прославитись. І там ж є оця, а хто ж не хоче на гастролі в Америку? Ну, тобто, оце союзне таке совкове ставлення, ніби імперіалісти, але жувачку дайте. Дистанція все-таки в одну книжку. Так? Вони ловлять шпигуна в першій частині, а про гастролі мріють в другій частині. І ми теж, я принаймні точно вже не пам'ятаю, чи в радянській версії були ці гастролі, але ймовірно були. Були, так. Але тут теж така річ важлива, мені здається, що перша частина, яку люблять більше, та, вона, правда, написана дуже захопливо, та, вона в ній багато жартів. Зрештою, у мене теж склалося, я багато що говорила з людьми, у мене склалося враження, що всі прочитали першу сторінку і всі знають Клуню, метро з Клуні до Груші, та, і цей жарт знають всі, а всі решта жарти, хоча там є інші жарти, вже ніхто не пам'ятає. І вона яскрава, вона починається з головного, з найсмішнішого, що ми не можемо забути, але вона обертається навколо пошуку шпигуна. І тут цікаво, що в 2004 році, мені здається, це зрозуміло менше і приваблює менше, тому що це діти, які живуть в спокійному світі, в комфортному світі, де шпигунів не бояться. Не бояться нікого, хто зазіхає на цю країну. Та? Якраз підозрюю діти твоїх... Ні. Підозрюю ні. Чому? Тому що зовсім інша культура, але образ шпигуна, як архетиповий образ чогось незрозумілого, таємничого і знайомого, він є в масовій культурі, в популярній. Діти шпигунів, дуже популярний мультик. Тобто всі оці історії про Джеймса Бонда, це ж про шпигунів.
воно є. Тобто пошуки шпигуна, і діти, ну, в моєму відчутті, діти не дуже застановляються над тим, що це саме за шпигун, імперіалістичний він чи ні. Це пригода. Вони шукають якогось таємничого незнайомця. Шпигуни хороші. Джеймс Бонд – це шпигун класний, його не треба ловити. Діти шпигунів ще краще але шпигуни. Але він з цим містером, як його там, якийсь там зло, чи що там, постійно бореться. А той поганий. Артуре, я бачила реакцію, ви щось хотіли сказати? Ні, я насправді просто думаю про те, що пошуки злочинця – це дійсно те, що є цікавим для таких підлітків. І я пам'ятаю, як я проводив свої літні канікули в селі, і ми теж там з другом сусідом ходили і дивилися на всі підозрілі машини, які проїжджають повз хату, і виписували собі номери. І нам хотілося щось зробити. Ми розуміємо, що, в принципі, життя в Васюків – це достатньо таке стабільне, достатньо звичайне, і діти шукають собі певних пригод. Книжі Бурмило потрапляють під цей опис, і вони там. З чого все починається? Вермахт, золоті, там якісь гроші, і вони виловлюють ці слова і вже на ходу накручують ці всі моменти. Хоча протягом першої частини дуже часто Павлусь якби перепитував Яви, а може вони ж нас з кукурудзи врятували, нас тут допомогли. Ну які це злочинці? Тобто вони самі собі суперечать, але без шпигуна їм буде нудно просто. Так, я би це швидше описав як протодетектив. Тобто це детективна історія. Пошуки – це взагалі дуже дивно, тому що в Радянському Союзі не було приватного детектива. Це взагалі британський винахід, приватний детектив і особиста ініціатива людини встановлювати законність. Шерлок Голмс, оці ці міс Марпл. В Радянському Союзі це в принципі не могло бути, тому завжди детективами були якісь люди з міліції. А тут ми бачимо, взагалі йде в розріз з цим домінуючим дискурсом, вибачте за панське слово, але вони приватно намагаються повз поліцію, не ставлячи до відома офіційні органи, вони ламають цю систему і намагаються з'ясувати щось. Є в тебе версія, чому так Нестайко робить? Тому що це пригоди. Я не думаю, що він це закладав, але це пригоди пацанів. А пацани вистежують індіанця Джо. Це та сама модель. Теоретики радянської дитячої літератури знають відповідь. 68-й рік в світі міняє дитячу літературу. Це такий великий дозвіл дитячій літературі не бути дидактичною, а бути розважальною. Ця велика студентська революція і взагалі вибух свободи. І всі вибухи не могли сюди не долітати, тому що цей момент фіксують критики, знову ж всі ті самі цензори, що діти хочуть художньої літератури цікавої, захопливої, її не вистачає. І тоді цензори відкривають цю легеньку шпаринку і дозволяють пригоди. Кінець 60-х – це заклик до дитячих письменників робити більш захопливим, розважальним і впускати масові жанри – фантастику і детектив. Тобто це велика революція 68-го року. Але це ж 64-й. Перша частина, ми говоримо, вона в 64-му була. Дописана, так. Але це дозвіл, ну я думаю, що він не прям в 68-му році, але це зміна, яка стається в другій половині 60-х. З'явилося було слово «фрейдізм» на початку нашої розмови, і ми зараз до нього повернемося і перевіримо, що з цими складними стосунками Яви і Павлуші насправді відбувається. Не перемикайтеся. Ви слухаєте подкаст «Книгосховище» на Радіо Культура. Радіо Культура в прямому ефірі, але в особливих обставинах книжковому леві в самому серці Подолу. Говоримо про дитячу книжку, з якою не так все просто, як з будь-якою дитячою книжкою. Та? Це теж велике відкриття ХХ століття, що всі дитячі книжки насправді відкривають двері до дуже складних речей. І дуже часто психоаналіз стає способом говорити про Тома Сойера, про Пепі, згадану вже Пепі Довгопанчоху, про Карлсона і Малюка, про всіх героїв, з якими не розлучаємось ми дотепер. Я зараз спробую примусити про це поговорити і моїх співрозмовників Артур Пройдаков, Вадим Карп'як і далі зі мною. Є таке слово «афект», і афект як така причина і мотивація, і такий набір сигналів, який особливий і примушує до особливого пізнання реальності і особливого мислення. І Ява, мені здається, якраз фігурою, та дуже афективною. Ява діє
як той, хто рухається за власними бажаннями, хоча до кінця їх не може сформулювати і зрозуміти. Вони такі, як в психоаналізі, невловимі, але такі дуже привабливі, такі, які його фруструють і рухають. І власне, ці от афективні фактори, афективні фактори і бажання і стають причиною всього, що відбувається в Васюківці з цими двома хлопцями. Чому з ним це відбувається? Моя версія, тому що місце його батьків порожнє. Тобто вони називаються, як вони десь є, спочатку в Чехії, потім ще десь на нарадах і так далі, і так далі. Але їх насправді немає. Вони з'являються в останній частині і з'являються теж не звідки. Коли він захворіває, виявляється, що є і тато, і мама, і вони поруч. І ця історія дуже близька, тому що прототип ми теж пам'ятаємо, Гекельбері Фін, в якого немає мами і складні стосунки з татом. І це така, такий якби повтор, і вибудовується цей дуже складний хлопчик, який вибудовує доволі болісні стосунки з спільнотою, в якій він існує, зокрема з Павлушею. Павлуше – дуже складне життя, як у друга Яви. А що думаєте про це? Що це така дуже складна дружба, в якій всім дуже непросто і дуже часто боляче? Я думаю, що на це питання дав відповідь Роберт Сапольський, відомий американський нейробіолог. Він дуже часто в своїх лекціях, коли його питають, а що у розвитку дитини домінує? Гени, які ми передаємо як батьки, чи середовище, яке впливає на виховання? І він завжди відповідає, що немає однієї відповіді. Ви не можете покластися або на гени, або на середовище. Воно все взаємопов'язане. І тому я не думаю, що можна дуже просто пояснити, чому Ява такий. Ява такий, тому що його таким створив Нестайко. Йому потрібен був оцей дух заперечення, хтось, хто буде мотором історії. Ява вічно виступає мотором історії. Якщо ти пишеш пригоди, тобі потрібно їх закручувати. І потрібен хтось, хто закручує. Мені здається, що у нас замало є матеріалу для того, щоб робити психоаналітичний розріз героїв, бо Нестайко в цьому випадку, як автор, в моєму розумінні, дуже неакуратний. Дуже неакуратний. Починаючи від місця розташування оцієї Васюківки. Я знаю, що ти зробив дослідження. Так, яке взагалі там розмазане по українській карті від Вінниччини до Донеччини. І закінчуючи хронологією, де там в одному місці Павлуша згадує, що його тато в часи війни, а пам'ятаємо, перша частина – це 64-й рік. Павлуші скільки? Павлуші десь 11. Тобто народився він у 53-му. Зачали його у 52-му. Так? А він там згадує, що його тато хлопчиком маленьким у війну від одного фронтовика отримав бінокль. Тобто, скільки років тато зачав Павлушу? І там отаких дрібниць, а я дуже такий прискіпливий читач у цьому сенсі, я от постійно цей хронотоп часу книжки звіряю зі своїм записами. Ну, не виходить у мене там якось оце все. І тому я би не покладався на те, що ми в тексті знайдемо відповідь на оці фрейдистські запитання, бо дуже часто там дія відбувається тому, що вона потрібна авторові, а не тому, що він глибоко пропрацював психотипи Павлуші і Яші. Вони два антиподи, але які добре один до одного пасують, як ці кубики Лего. Просто один яскравіший, а другий технічніший. Якраз сьогодні з наймолодшим збирали Лего, і я це дуже добре розумію, коли є просто обов'язкові технічні деталі, як Павлуша, без яких ніяк, а є яскраві, які привертають увагу. Оце Ява. Ми так далеко в аналізі тексту з учнями і ученицями 6 класу не доходили, Вадиме, але це зона росту, я так підозрюю, наша. Напевно, треба вже... Кличте. Напевно, треба вже і про це говорити також. Але я точно підтримую тебе в тому, що Ява – це рушій
всього сюжету, тому що він діє на емоціях. Тут Собакевича він чує, і тут Собакевич з'являється як персонаж тексту. Так? Тут у нього якийсь стрес, він там боїться іспиту, він тікає, тут він їде на острів переекзаменовки, і саме тому вони там знаходять потім там Книша і Бурмила. Тобто дійсно такий герой, який думає більше емоціями, ніж раціонально, це точно у нас є. Щодо його батьків, то ну, у нас дискусія є так на уроках, я з позиції педагогіки можу сказати, що діти кажуть, чому там він не може просто йти сказати батькам, що я там завалив іспит і все, прийміть мене таким, як є. Ну, насправді цей момент такий присутній в тексті, і ось ця відсутність батьків, ось цей вплив матері на нього тисне, так, тому що він боїться там, що якось він її може образити або скоїти якесь там зло і в певній ситуації тим репутацію її пошкодити тим, що він там не склав іспит. Тобто насправді ці такі моменти можна знайти, але дійсно це будуть наші теорії, припущення. Можливо, хтось там може навіть статтю якусь написати за фрейдистськими мотивами в цьому тексті. Але те, що Ява діє більше на емоціях, і це знову-таки тягне за собою сюжет. Ну, а як це впливає на дружбу з Павлусем, то, ну, Павлусь насправді дуже часто страждає через це, тому що він то не може поїсти нормально, то не може поспати вночі, тому що він їде на острів до Яви знову-таки. І інколи складається таке враження, що Павлусю, в принципі, пригод уже достатньо. Що він би вже такий зупинився б трішечки, так? Помалював. Так, але Ява його за собою тягне. І знову таки, можливо, це потрібно не стайково в цьому контексті. Я повернусь до не хронотопу, не всього хронотопу, а тільки до топу, та? Тільки до простору. От це, мені здається, це прийом, це не неакуратність, те, що про що говорив Вадим. Тому що це теж, я думаю, це хороша річ, та? Для того, щоб будь-який сільський хлопчик, будь-яка сільська дівчинка 1978-го, потім 9-го і так далі року була певна, що це її плавні, та? Її ліс і так далі. Ну, але це якраз прийом, мені здається. Це прийом, але він в цьому неакуратний прийомі, тому що коли йому треба, він вводить ліс. Тобто в третій частині виявляється, що є навіть не один ліс, а кілька. В один вони ходять по гриби, а другий, який начебто ближче, не ходять. Коли, ну, тобто, ну гаразд, уявімо, що є якесь ідеальне архетипове українське село, де є і плавні, і ліс, там, ну все є, та річка, і Калабаня. Але не може бути пригод двох пацанів, коли в тебе є під боком на вибір лісу, і є полювання, і тобі, всупереч навіть радянським законам, дід дарує пацану 11-річному рушницю. От, це взагалі я не розумію, як це цензура пропустила. А ви ходите тільки в плавні стріляти, бо в ліс, ну якось виявляється, є і ліс. І от мені про це йдеться, оця неакуратність стосовно того, що коли треба, ну такий рояль в кущах, от і ліс з'явився. А не треба було ліс, ну не було ніякої, плавні були. А далі про плавні, які ніби в першій частині є основою життя села, бо там же ж, пам'ятаєте, і дачники приїжджають, і мисливці, мисливські сезони, оце все плавні. Потім про всі плавні, коли треба було цей дух стихії прибрати, то ну, принести, то от, а, затопило. Річка вийшла з берегів. А ліс, ну таке. Ти згадав про ліс, і він там з'являється не випадково, він там з'являється для того, щоб з'явилися військові. І рушниця, про яку ти згадав, це не та, яка стріляє, а це та, яка трохи лякає. Це доволі текст дуже мілітаризований. І якраз цей сюжет з дідом, його рушницями і рушницею подарованою хлопчику, він, і це дунзура, про яку ти згадав, він якраз виглядає як антицензурний, той, який якимось чином прослизнув крізь цензуру, але військові, які з'являються в третій частині, вони якраз вписуються в цю цензурну історію, тому що влада має бути присутня, це дуже важливий маркер, вона має бути присутня, видима, і навколо неї, з нею теж мають бути дуже прості лінійні стосунки, зрозумілі і от якраз дидактичні. І цей міліціонер, який з'являється в першій частині, який красивий, добрий, всім допомагає, і ці... І який теж згадує, що він герой війни, який захищає. Це друга частина, і там по часу теж він
брав Київ, форсував Дніпро, лежав у госпіталі. На час 64-го року йому вже так за радянськими мірками порядно забагато, щоб до Ганни Сидорів не залицятися. Ну, щоб і бігати, щоб там... бігати по метро за хлопцями. Так, так. Але військові, це ще один, і фінал роману. Та? Фінал роману видає дві речі. Що треба видати на гора та інтернаціональну дружбу, а другу, що Нестайко любить британський, старий британський роман. Тому що Вісилля в кінці роману – це Дікінс, Текерей, Тролоп, Остін – це британська традиція. Але інтернаціональна дружба і радянська армія – що це за сюжет і як з ним сьогодні давати собі раду? Я думаю, що там насправді дуже просто. Нестайко – це таки дуже класний автор. І він, розуміючи всі обставини написання, не міг цю класність нікуди подіти. Це приблизно 70-й рік написання третьої частини. Так? Це Чехословаччина, вторгнення Радянського Союзу в Чехословаччину. Це мотив інтернаціональний і мотив армії, і тоді вимагали, щоб письменники якось показували, яка хороша радянська армія і як інтернаціоналізм у нас перемагає. І йому, можливо, прямо, можливо, не прямо, але, очевидно, йому потрібно було, раз він це пише, якось мотив радянської армії і інтернаціоналізму ввести. І з, пам'ятаєте, як починається цей «Три невідомі»? Тобто це якась загадка, нова загадка, все має бути щось прикольне, але або Нестайко нічого не придумав прикольного, бо потім це просто прийшла стихія, все зруйнувала, це антична трагедія, це стихія, раптом втрутилися боги, і не треба вже нічого придумувати, як логічно цю загадку розрулювати, бо загадка теж така собі була загадка, оце вони щось там придумали, радянська армія допомагає пацанам помиритися. Ага, з радянською дідовщиною в армії. І тому він це списав все на стихію за давньою там, традицією якогось схила, і закінчив красиво, як умів, психологізмом, помирив їх, описав, як це Павлуша, ну, як це Ява відчуває, і що я відзначив, він доклався дуже добре як стиліст, бо справді перші дві частини, вони від імені Павлуші розказані, третя від імені Яви, стилістично вона інша. Вона різкіша, вона така от. Тобто він там стилістично дуже добре попрацював. Тут у мене до пана Нестайка взагалі нема питань. Аплодую. От, але це така, ну, на замовлення. Я от перед програмою говорив з Артуром, я себе зловив на тому, що коли взяв перечитувати, першу частину я добре пам'ятав. Другу так, в тумані, але міг відтворити. Третю я взагалі нічого не пам'ятав. Щось було в третій. А що? А вона найнудніша, вона видно, що вона вимучена. А я, знаєте, боюся, що ну, історія все розставить на свої місця, але мені здається, це не випадково, що першу пам'ятає дуже добре, другу менше, а третю ще менше. Можливо, якраз цей момент мілітаристський і зводить на нівець художні якості, стилістичні якості цієї третьої частини. І цілком можливо, що там через 10-20 років буде найбільш видатною з усіх трьох частин, саме перша частина «Пригоди Робінсона Кукурудзо». Щодо прочитання цих мілітарних мотивів, то ну, діти в це не занурюються аж настільки. Ми дивимося на рівень пригод, на рівень відчуттів, на рівень поведінки дітей, порівнюємо зі своїм досвідом і так далі. В другу, в третю частину там ну, діти не знаходять цих мілітарних мотивів. Але я би хотів відзначити, що ми багато говоримо про перепрочитання цих текстів. І от коли ми читаємо ці тексти вже в дорослому віці, то ми бачимо, що тут читаємо це під іншим кутом уже зовсім. І ми знаходимо, особливо зараз, наприклад, у 2023 році, в час повномасштабної війни, та, ми читаємо ці моменти, і я, наприклад, знаходжу такий, знаєте, великий пієтет, з яким описує Нестайко там і тогочасну владу, і життя тогочасне. Таке враження, що ну, життя просто там ідеальне в селі. Та? Всі щасливі, всі задоволені. І я розумію, що в принципі це так в канони соціалістичного реалізму можна вписати легесенько. І це от зараз там може викликати таке легке, а може навіть і нелегке роздратування. Тому ну, історія все розставить на свої місця, але ну, от, є декілька варіантів прочитання. Перше – це дитяче прочитання, коли ми бачимо рівень пригод, порівнюємо себе з героями, наприклад. Другий рівень це коли ми вже читаємо і бачимо щось більше. Бачимо якісь ознаки Радянського Союзу, бачимо якісь там політичні підтексти і мілітарні компоненти також. Колізія Рональда Дала.
Та, я її сьогодні ще раз перечитала про те, як втрутились редактори, яким належить право видавати тексти Чарлі Шоколадну фабрику, Матільду, втрутились і трохи поміняли стилістику, я би сказала, та. Зм'якшили, зробили політкоректним. І далі вибухнула дискусія, яку очолив не хто-небудь, а Салман Ружді, який погано реагує на цензуру, і в нього така біографія, коли тебе пообіцяли через твою книжку вбити, і ти багато років переховувався, цензура в тебе викликає тільки одну реакцію. І окрім, тобто цензура – це один, не цензура, а таке втручання, зачищання речей, які викликають, які тепер сприймаються неправильно, не політкоректно, перетворення на текст, який народився в свій час, на більш обережний. Це одна реакція. Інша – це життя в інтерпретаціях і переінтерпретаціях. Це життя зараз переживають, зрештою, тексти, згадані всі нами, починаючи від Тома Сойера, закінчуючи Малюком і Карлсоном. Є неймовірна кількість дуже чорних інтерпретацій, інтерпретацій, які так вскривають, деконструють все там. Що буде з тореодорами в Васюківці? Вадим вже сказав, що він сумнівається, що його внуки будуть читати цю книжку. Будуть читати, але не так. Ну, та, вона залишиться в літературі, але ну, мені не хочеться, щоб ми робили культ з однієї книжки, от ніби наша біблія дитячої літератури. Література розвивається, діти змінюються, все змінюється. Я думав про те, ким би вони могли вирости. Кажуть, що є точно у Нестайка. В одному з його пізніших текстів, там, де вже по часу мали би Павлуша з'явою дорости, вони вже кимось стали, але я не знаю. Ким вони приблизно стали, я прочитав у Сайгона, коли читав ЮПАК. Оце теоретично, ким Ява міг стати. В умовній Васюківці. Так, в умовній Васюківці ЮПАК. Розкажи та. Людям, які не читали. Та це у нас часу вже немає. Це повість, переможна повість книги «Руко BBC» 20-го року про село, останні роки села перед інтернетівською епохою. Я думаю, якщо з'являються вони у Нестайка в пізніших текстах, то вони письменники. Ну, ти прямо дуже віриш в радянське село. Ні, я просто розумію, про що каже Вадим. Це явно не письменники, герої Романа Сайгона. Так. Ми не в реалістичну картину, да, говоримо. Ми про те, як вони можуть з'явитися. Я про твір, якщо говорити. Оптимістичний сценарій – це те, що цей текст буде читатися дітьми, буде читатися дорослими, як певний документ доби. Може таке бути. Песимістичний сценарій, що далі буде розвиток штучного інтелекту і технологій, то це може бути такий останній текст про дітей там, до інтернет-покоління, які ми ще будемо розуміти. Дорослі люди будемо пояснювати нашим дітям, нашим внукам, але вони будуть розуміти це ну, дуже-дуже поганенько, тому що вони не зможуть зрозуміти, чому там треба копати метро, якщо можна там в телефоні це зробити, пограти і так далі. Тому є от такі два варіанти. І я поки що ну, схиляюся до того, що дійсно нинішнім дітям вже зараз, в 6 класі, достатньо нелегко пояснювати, проговорювати контекст цього твору і особливості цього тексту. І ще мене дуже дратувало завжди, а чого так всі дивуються, що книжі їдять торт ложкою, а чим його їсти? Це було про побут радянський, і це теж може бути те, чим стане цей текст, ключем до того, що було в нашому минулому. І дуже таким робочим ключем. Тобто тореодори в Васюківці можуть пояснити дуже багато наших травм, і це зробити доволі вправно і нетравматично. Зрештою, така це книжка. Перевіримо. Ми, можливо, ні, але я переконана, що в неї буде все одно цікаве майбутнє. Ми з вами, друзі, прощаємось. Залишайтеся з Радіо Культура далі. Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоб не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google Подкастах, Apple Подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі «Радіо Культура».